У парку Шевченка на виставці здобутків малого та середнього бізнесу пан Сергій дивує сучасними економними обігрівачами. Їхня родзинка в тому, що вони обшиті термалкодом, матеріалом, яким покривають американці свої космічні апарати. Як це працює, показує за допомогою незвичайної праски. Таким образом блокується тепловий поток. Можна красити квартири знутрі. Матеріал паропроницаємий, достойно заміняє будь-яку теплоізоляцію, і його свойства повишають його ефективність. Він еластичний, це фінішний матеріал, колорується в будь-який цвіт, ефективно працює, блокує тепловий поток. Відток тепла із кімнати, із жилья. 70 учасників експозиції, майбутніх бізнесменів і представників нині діючих підприємств об'єднав рекордний для України 50-метровий рушник. На ньому стрічками кожен учасник виставки вишив маки, ромашки та волошки. Ну, так як було часу не дуже багато, ми прийшли до виводу, що краще це зробити сучасною модною аплікацією і гладью лентами. Вопрос стояв в тому, как это сделать масштабно, потому что 70 предприятий, учебных заведений, организаций, все-таки это большой масштаб. И тогда пришли к выводу, что делаем 50 метров нашей канвы, вырезаем ее под настоящий украинский рушник, а вышивали все, начинали учащиеся, потом продолжали мастера, преподаватели, администрация, принесли сюда, и каждый руководитель предприятия сделал свой символический стежок для того, чтобы вот символ объединения прочувствовали все. А ми просто вимушено переміщаємося трохи далі, тому що втриматися від аромату українського борщу та гігантської пампушки просто неможливо. Сподіваюся, скуштуємо і вам покажемо. Ще один рекорд смачний зафіксували тут же, в парку Шевченка. На День міста кулінари Дніпропетровська наварили півтони борщу, а готували його на польовій кухні. 10 кілограм картофеля, 10 кілограм капусти, ну, пасіровка, м'ясо 4 кілограма, ребрышек. Ну, в принципі, і все, зелень, укроп, петрушка, соль по вкусу. А душа? Ну, це само собою. До цієї смакоти спекли величезну пампушку з часником діаметром більше 3 метрів. Дніпропетровці здивували черговий раз Україну найбільшою пампушкою з часником. Чому я кажу здивували? Через те, що пампушка не новачок в українських рекордах. В даний момент ми маємо абсолютний рекорд через те, що це сонце, яке складене із найбільшої кількості пампушок, нараховано понад 3 тисячі пампушенят. Усю цю смакоту дніпропетровці та гості міста скуштували абсолютно безкоштовно. Евеліна Михайленко, Юлія Мельниченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.